Розділ 4. Наближався час школи. Чи буде вона в цьому році? Володько по довшому часі порішив відвідати учительку. Прийшов. Зійшов на ганок, застукав. Тихо. Ніхто не відповідає. Застукав ще. Після ще і ще, але в школі пустка. Пішов до сторожа. Хлопче, учителька вже давно вибралась. Не буде школи. Це зовсім Володькові не до вподоби. Значить, цілу зиму дома. І Ганки не буде бачити. І так не бачив її ціле літо. Раз один у церкві помітив, але не дивився на неї. Здавалося, що всі люди звернуть на нього увагу, коли б дивився. Зрештою, він майже забув її. Вона зв'язана в нього зі школою. От сидів собі на лавиці другої групи і не раз, коли не було що робити, оглядав клас. Цікаво було оглянути обличчя, тому уважно розглядав їх. Здебільше безвиразні, бліді і очі нецікаві. Тільки одно зупиняло увагу – Ганчине. Ті шельми очі. Ті очі такі рухливі і такі блискучі. Хочеться на них дивитися. Чоло цікаве і ніс розумний. Навіть ластовиннячко не шкодило йому, навпаки. Здавалося, що через нього барва обличчя якась більше притяглива. Але це тільки в школі. Коли вийшов з неї, коли пішов у поле, зжився з працею. Де там згадувати Ганку? І тільки натяк на школу, тільки серпень доходив до середини, мимохідно згадалася Ганка. Ах, як би хотів знову зустріти її. Вийти в поле, за ліс, туди, на те місце, де колись сидів на пеньочку і дивився на озеро. Приємно було тоді. Відчував соковите життя, відчував весну. Вертаючись зі школи, Володько помітив в долині великий рух. Із західного боку, згори, поволі тягнувся обоз. Ні, то вже не галіціяни, то справжній обоз – москалі. По селі піднявся гамір. В скорім часі кожне подвір'я мало гостей. Обоз розташувався по хатах. У школі зупинився штаб. На вивісці крейдою зазначено «Штаб такого-то обозного дивізіону». Загицали по селі вершники. На долині зупинилися кухні та санітарні вози. Володько дивився на все зацікавленими очима, а після квапився додому, щоб побачити, чи й у нас є. А що, як нема? Володькові надзвичайно хотілося, щоб і до них заїхало кілька підвод. Нові веселі люди, співи, гармонія, вояцький суп значно смачніший від своєї юшки, коли їсти його з котілка широкою вояцькою ложкою. На жаль, до нас обоз не доїхав. На дерманських хуторах не було жодної підводи. Тому, коли настав вечір, Володько, Хведот і ціла армія їм подібних подалися у село на вигін. Там гамору, мов на ярмарку. Саме діставали москалі ужін. Зі всіх боків села йшли в долину з відрами по суп і порцію волов'ячого м'яса. Коло кухні велетенські балії порцій, нанизаних на маленькі дерев'яні патички. Кожний вояк дістає у своє відро кілька черпаків юшки, ложку масткої гречаної каші і порцію яловичини. Деякі діставали просто в котілок і зараз сідали на землі і їли. Здебільшого не доїдали. «Ей, малиші, хто желає їсть суп?» Малиші не голодні, але хто відмовиться від таких ласощів, як московський суп? Кожний бажає поласувати. Тоді вояк брав котілок і йшов ще раз до кухні. Там давали йому ще одну порцію, яку з насолодою нищили малиші. Повечері водопій. Це також цікаве явище. Зі всіх дворів ведуть коней до криниці. Коло одної мало місця, тому вояків поділили на райони.
Кожний район має свою криницю, а там крик, матюки, вивіскування коней. В скорім часі коні так розгрузили землю, що до криниць не було доступу. По водопої гульня. На широкому вигоні круг. Перед кругом довгий стілець. На стільці з розтяжними трьохрядками гармоністи. Навколо муром сірі шинелі, товсті червоні пики з вишкіреними зубами. Кірпатий чорномазий Ванька під розлогі звуки гармоній трепака вибиває. Його ноги, рухи і ціле тіло стрибають, як у чортика. Присідає, плеще долонями по халявах, після по щоках, по губах. Далі й далі, все нові і нові викрутаси. Кружляє дзигою на одній нозі, стає догори ногами і танцює на руках. Воячня вдоволена, щаслива. Деякі присідають до землі зі сміху. А коли скінчився трепак, виступив оповідач. За горами, за долами, за широкими морями, за дрімучими лісами, в славнім царстві-государстві жив був славний цар-государ. Матвій про прозванію Берендєй. Рвучко з місця розпочав оповідач, збивши свою фуражку на потилицю. Над чолом копицею чуб, комір гімнастерки розхристаний, ліва рука в боку, права, мов нагай, вимахується над головою. Воячня замовкла, мов камінь. Звучний голос оповідача дзвенить, як дзвін. Над усім небо чисте і зоряне. На заході догоряє велетенська пожежа. А вояк веде свою повість, як цар Матвій Берендєй, та задумав морську царівну красуню, володарку морів, океанів, зо всіма багатствами, скарбами, зо всіма підводними царствами і государствами собі за жінку здобути. Підводна красуня косу має чистого золота, очі найкращі агати, тіло барви бурштину. Цілунок її пік, мов дотик розпаленого до червоного заліза. Але ні один зо всіх найкращих лицарів, багатирів, козаків, отаманів не міг здобути її прихильності. Тільки грізний цар Берендєй, що правив усіма суходолами, усіма звірами земними, усіма горами підземними, взявся здобути її. «Так», – сказав Берендєй, – «кров з носа, лусни, умри, а міць свою покажи. Моря й океани вилий на берег, у ріки підземні спусти всі води, а вилови шельму, красуню чарівну». Ех, як гримнула війна! Суша і море звелися і вдарилися, звірі, земні і морські чудовиська стялися у герці жахливої смерті. І побідив цар, полонив свою бранку, відніс її у хороми з хрусталю і каміння дорогого і поклав на троні своїм півмертву. У труби тоді трубили, дзвони тоді дзвонили, били гармати 21 раз. Пир тоді дав цар Берендєй усьому світові на славу, пир на весь мир. Вино рікою текло, страви заморські давали, музики грали хвалу славному-преславному великому царю і государю. І при тому я також був, мед, пиво пив, по губах текло, а в рот – так, у рот не попало, да. І рвучко, труснувши головою, закінчив оповідач. «Браво, Аніско!» – гримнуло зо всіх боків. «Браво, браво! От сукін син! Про того, як його, про султана!» – кричать з натовпу. «Давай, брат, про султана, говори!» «Про султана, так про султана!» Обтираючи чоло долонею і змінивши тон і мову, заговорив Онисько. Перше говорив московсько-українською мішаниною. Останні слова розмазав повільною полтавською говіркою. «Виходь сюди, козачня!» – крикнув він. «Огню, стола! Клади огонь!»
і 10 вояк кинулося класти багаття. Дрова вже були приготовані. Запалили сухий трусок, і полум'я замаяло по вояцьких подобизнах. З'явився стіл, лампа, якась книжка. Вийшли з натовпу Стузин, Козарлюг і без слова зайняли місця навколо столу. Одні стоять, інші сидять, ще інші, оперті черевом на стіл, напівлежать. Тиша. Приходить вістун, проголошує: «Славні козаки! Великий султан, володар турецький, грецький, македонський і єгипетський вислав до вас своїх послів з грамотою». «Го-го-го!» – зареготали козаки. «Давай його сюди!» Приходять посли. Це у вивернутих шинелях вояки з позав'язуваними рушниками головами. Один з них бундючно розгортає довгий папір і з гучним, глухим, повільним голосом проголошує: «Я, великий султан турецький, грецький, македонський і єгипетський володар, такий-то й такий, намісник Аллаха» і так дальше. Велетенський натовп завмер. Не чути ні одного згуку. Вояки, дівчата, діти – все заніміло із цікавості, все пнеться навшпиньки, щоб хоч одним оком глянути на небувалу комедію. Серед великої тиші слова султанського посланця звучать натхненно і урочисто. Палає вогонь. Обличчя тих, що мають щастя стояти попереду, палають огненною барвою. У безвітряному просторі дим товстючим стовпом зводиться догори, і там десь під зорями розводиться у бузово-сталевому склепінні. Козаки вислухають грамоту і починають писати відповідь. Натовп розсідається від реготу. З його середини уривно виривається: «Македонський дурень!» «Ха-ха-ха!» – в один голос реве натовп. «Свиняче ухо!» «Ха-ха-ха! Хо-хо-хо!» «Кобилячий хвіст!» «Ха-ха-ха!» «А нашого бога блазень!» «Ха-ха-ха!» «Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць на небі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй ось куди нас!» Тут уже дівки, молодиці, бородаті вояки присідають до землі, тримаються за животи і регочуть. Писав листа той саме Онисько, що перед тим оповідав про Берендея. Володькові він видався чимось надлюдським. Він пробився наперед, стоїть в дуже невигідному місці, бо зі всієї сили мусить опиратися на порові заду, від чого аж мліють і тремтять ноги. Але все-таки він не пропустив ні одного слова, ні одної, здавалося, рисочки на обличчі оповідача. Після рухнула загальна гульня під гармонію. Вояки хватають дівок, цупко тримають їх у дужих руках і викручують буревійну польку. Викрики, висвисти, дівочі вивиски лунають долиною. Зійшов велетенський надутий місяць і зупинився над вільхами двірського ставу. Палає багаття. До нього підкидають грубечі комердяки. Сипляться снопами іскри. Рухи гармоній вилітають з ворохопного натовпу на вільний простір і розкладаються по долині приманливою, пориваючою луною. Пізно вночі вертався Володько з товаришами додому. По долині, по дорозі, незважаючи на пізню добу, вешталися вояки. Де-не-де чути жіночі хі-хі та ха-ха. Там десь на другому взгір'ю голосний дівочий регіт. Ха-ха-ха! Аж покотилося. Ніч ясна, холоднувата. З неба зриваються і падають у чорну землю зорі. На траві холодна роса. Хлопців пробирає, вони знизують плечима, швидко стрибають босими ногами по росі. Перед ними мигає п'ятами гурточок дівчаток. Хлопці прискорили біг.
Ті відчули, що їх хочуть нагнати, вивиснули, надподоблюючи великих дівок, і дрібно залопотіли підошвами по землі. Хлопці ще придали духу. Біжать, вигукують, от-от наженуть. Ще мить, ще хвилька. «Ай, що ти? Я тобі дам. Як скажу мамі, то побачиш». Володько і собі розхоробрився. Викрикнувши якусь примовку, він увігнався у саму середину дівчаток і навіть одважився схопити одну за плечі. Та різко пронизливо вискнула, і Володькові рухи відсахнулися, ніби він схопився за щось гаряче. То була Ганка. Він виразно впізнав її, але не зупинився, не промовив ні одного слова, а якомога скорше вирвався наперед і побіг, мов дикий кінь. За ним побігли усі хутірські хлопчики й дівчатка. «Бігом! Бігом вперед!» Бігли нагору, повз школу, повз дякову хату, повз шкальню. Зупинився Володько, аж коли був за селом перед своїм хутором. Хведот біг також за ним. Обидва засапалися, розігрілися. Хведот щось хотів говорити, але Володькові не до гутірки. Пережити цього вечора вплинуло на нього надзвичайно. Ще ніколи в житті не бачив він кращого оповідача і кращої комедії. Після танці і та сама Ганка. Чи помітила і вона його? Мабуть, ні. Напевно, ні. Він так скажено біг. Дещо неприємно вразили його слова одного сільського, свого таки москаля, що був ранений і прийшов на поправку. «Сукіни сини!» – казав він. «Кашожери мордаті! Хіба вони знають, що таке війна? От зібрав би їх, сволоту чортову, та післав у перву лінію. Там сукін син один з другим загуляв би». «Нащо так сердитися?» – думав Володько. «Мусить же хтось і в обозі бути. Не всі, конечне, у перву лінію». «То, – каже Євген Паламар, – самі супчики. Бачте, морди які, хоч пацюків бий. Позалазили у третій розряд. А на фронт дітвору білобілетчиків пруть». Євгенові, правда, відорвало ліву руку, але його все одно зовсім не пустили додому. Він кляв війну, на чом світ стоїть. Володько зовсім інакше на ті речі дивився. Навіть відірвана Євгенова рука не робила на нього такого вже великого враження. Розмах події, її романтика, ворохобня і якась своєрідна краса полонили його, затуманили розум. Усе, що вичитав, усе, що навчився в школі, відійшло на деякий час набік, а перед ним постала у всій своїй величі і красі Бог і сатана в одній подобі. Війна. Обоз постояв у селі всього 3 дні і вирушив далі в тил. За обозом поїхав другий обоз втікачів. По їх мові чути, що це вже не з глибокої Галіції, а десь знедалека, за Почаєва від Радвилова із тих місцевостей. Знов одного дня заїхала на відпочинок до Матвія підвода втікачів. Чоловік, жінка, стара мати і 3 дітей. 2 хлопчики і дівчина. Дівчина вже старша, дівочиця, уже і ходани ходили, як заявила мати. Батько москаль у військовому. Прийшов з фронту ранений на поправку. Застав його приказ вибиратися. Ну, не покине ж він отак на Божу волю родину. Що, ні? Правда ж. Мав відійти тиждень тому, а тепер все не знає, як буде. Самі ж жінки. Бійтеся Бога. А що буде за те, що у срок не з'явився, чорт його знає. Розстріляють, то розстріляють. Гірше смерті нічого не видумаєш, але, напевно, не розстріляють самі, а пішлють на фронт, щоб там уже те брудне діло інші зробили. Походить чоловік від самої границі. 3 верстві. Вже, може, з хати та з цілого села одно місце на землі. Хто знає.
А тре буде все-таки десь отам далі серед ліса чи серед поля, чи, може, і на гладкій дорозі жінку з отими ощенятами лишити і йти. Що зробиш? Говіркий і поважний гість сподобався Матвієві. Настя варила, кормила цілу родину. Жінка весь час побивалася, плакала. Увійде до хати, що не побачить, що не візьме до рук, і одразу. І ми, жіночко, мали таке, ще ліпше. Все геть чисто своє мали. А тепер жебраки, сироти, викидьки на сором та ганьбу. І сльози одразу їй витечуть з очей, каламутні у почорнілих, попухлих очницях сльози. 2 дні відпочивали біженці на Матвієму дворі, на 3-й рано виїхали. Серпень добігав кінця. На полях запізнений збір хліба. Безліч вівса мокне у півкопах. Дорогою їдуть і їдуть обози, військові й цивільні. Дорогу розширили в 3 рази. Прийшли якісь землеміри і виміряли. Бараболі не бараболі, просо не просо, все одно. Відтяли стільки-то сажнів і дорога. Посунули підводи, кіннота, піші. А Матвієва родина при праці. «Ей, ви! Що ви там ще мучитесь? Все одно пропаде!» – гукали на Матвія. «Пропаде, то пропаде, а до пуття довести треба. Не лишу ж отак усе на полі. То в стодолі згорить!» Матвій розводив руками. Дивився на захід, звідки вже виразно чути гуркіт гармат. Ні, все-таки збирати треба. Возив, збирав, складав у клуні, всі засторонки запхав під самий стріп. У полі ще одна насінна конюшина. Нарешті гострий наказ. Десятник у кожній хаті наказав. Хто має зайву, тяжку до ходу худобу, хай відводить на зборний пункт до Білої Криниці. Там усе на вагу куплять. Хто не поведе, то в дорозі даром покине. Відступ війська не припиняється. Вибиратися прийдеться все одно. Від такого наказу у Матвія ліг у грудях тяжений гніт, і ніщо не в силі зняти той тягар зі серця. Увійшов до хліва. 6 корів одна коло одної стоять спокійно при жолобі. Не можна Бога гнівити. Було молочко і собі, і людям. Хто не прийде, бувало, дістане кварту доброго густого молока. А платити? Хай Бог заплатить. Здорові споживіть, казала Настя. І от ці корівки, ці чудесні тварини, на які чекав і силу свою нищив такі довгі роки, тепер треба нищити. Так, нищити. Просто виведи в поле і скажи: «Йди, худобино, куди очі бачать. Не треба мені тепер тебе. Або віддай на пуди за безцінь. Аж серце болить. А тут тобі зі всіх боків. Вибираємось та вибираємось. От батюшка всю родину вивіз, сам лишився і чекає, поки село рушить. Усі наші виїхали, навіть управитель, і той не лишився. Ведіть зайву худобу. Цікаво, хто має ту зайву худобу? Який добрий господар має зайву худобу? Ох, зайву. Бодай його кольки скололи, хто видумав цю штуку. І думає Матвій. Не було колись худоби, не було гроша, не було часом чого й в рот вложити. А тепер і худобина усяка, крівавицею здобута, і поле. Мав від рання до вечора турботу, і от тепер лиш чоло морщиться від жури. І як його усе знищити? Знищити так, щоб менше боліло отут десь, де сидить мужицька, на всі болі гартована душа. Тільки що на ноги звівся. 50 років товкся, мов останній з останніх. Гірко горював, тяжко бідкався. Нарешті поля того шмат роздобув, халабуду якусь злабудав. Все воно над тим часом, на поки що.
Поле також небозна, як вироблене. Туди треба б такого гною, а туди іншого. До всього худоби не потрібно, до болю, до останнього потрібно. Одно чіпляється за друге. А що село? Що люди? Де є ті самі люди і що вони думають? Ах, люди! Не кажіть мені про тих людей. Боляче згадувати. Хіба вони вміють міцно ходити, до змори працювати, битися з останніх тих справжніх, які тільки людині дано сил? Ні. І кажу вам ще раз, ні. Вони рухаються, ходять, але без думки. Думки нема тієї, як то кажуть, живої, болючої, як оголена рана. І свідомства мало. Не кажемо якоїсь великої свідомості, а навіть свідомості того, що вони до людей належать. Так, горе це. Це якась винятково безталанна, загнана і збита, мов макуха юрба, яка не вміє відбити напору ворожого. Ціле село і всі геть села навколо забули за себе. Гримнула десь бозна-де гармата, і все у крик, все в лемент, так ніби їх життя найважливіше. А де ж господарства? Так думав огірчений Матвій. Не мав кому цього сказати. Сам собі думав, ступаючи широко полем, розмахуючи стиснутими п'ястуками. Часто дума вголос виривалася. Кантате тверде слово рвалося з придушених грудей і падало у порожній, безлюдний простір. Разом зі словом рвалося серце. Насильно рвалося, ніби хто виривав його, як ріпу. Які болі! Які невисказані болі! Лиш мужик знає їх. Той, хто твердим хлібом кормився, хто не чув ні холоду, ні спеки, хто не знав про існування нервів і бацил. Матвій йде полем і, здається, це ступає месник. Кара. Зупиніться і погляньте в його обличчя. Ніхто не бачив такого грізного, зрізаного зморшками чола. Кожна та зморшка кричить болем. Гляньте, очі його з червоними жилками, в яких горять блискавки. Гляньте, він навіть без кашкета. І вітер, рвучкий осінній, що дме з над Угорської долини, патлає його рідке волосся, ніби віхоть соломи. Поли його куцана розпадаються на всі боки, ніби якісь особливі крила особливого неземного птаха. Він не йде, а летить. Не дивіться, що його великі широконосі чоботи лишають широкі сліди на свіжозореній рілі. Він все-таки летить от пінтими хмарами, які рвуться з його злисілої голови і застеляють все навкруги – землю, ліси і небо. Так кожний день літає Матвій по своїх полях. І що виразнішали гарматні перегроми, то лет його збільшується, набирає особливого значення. А все-таки одного дня Матвій увійшов до хліва, де стоять корови. 6 їх. Усі ланцюгами до жолоба поприв'язувані. Он лиса, манька, ряба, рогата. Он та, що цього літа на ярмарку купив, без назви. Далі шустра, рухлива корівка сивенька. Стоять усі по зросту, від ліва до права. Лиса найбільша, найтяжча. Далі манька. Матвій одв'язав 2 і вивів на двір. Кликнув Володька. Цей має підганяти корови. Це ті манька і лиса. Володько пас їх 2 літ і знає їх, як і себе. Поважні корови, незворотні, тому і в шкоду менше ходили. Добрі були, слухняні. Шкода їх йому. І не шкода. Якось. Чомусь не шкода. Так, ніби це його не обходить. Настя вибігла з хати. Глянула. Здавалось, вона хотіла обняти ті тварини і горнути до себе. Замість того попробувала задійки чи неповні, щоб за дорогу не набрякли.
Володькові всунула в руку вузлик хліба з маслом. Повели. Повели на продаж до Білої Криниці. Володько йде за коровами босий. У нього зовсім нема чобіт. Батько веде за повід корови і не промовить ні одного слова. Не хочеться йому в такий час розмовляти. Так і пішли. Через село, долиною до Башковець, через казьонний ліс. Володько вже знає цю дорогу. Торік на мобілізацію ж їздив. За цілу дорогу тільки парою слів перекинулись. У волості величезна черга. Прийди, різун його матері зі своїм і ще чекай, проси, поки то вони зволять забрати твоє добро. Після корови важили і видавали квитанції. З тими квитанціями треба йти в друге місце, щоб дістати гроші. За обидві корови дістав Матвій 111 рублів і ще якісь там копійки. Видали цілу Катеринку, а решту рублями. Матвій зав'язав тісно гроші у кінець шматини, в якій був замотаний хліб. Коли продали корови, і Володько лишився тільки з прутиком, яким підганяв, а Матвій навіть не дістав назад свого повода, добре, що ще не взяв ланцюга, обидва посідали на морозі і їдять хліб з вареним салом. Їдять мовчки. Матвій щось міркує, а Володько передумує усе, що бачив. Після на Матвія якась злість найшла, чи що. Досить, що напало на нього неухильне бажання нечуваного марнотратства. Сам устав, пішов до крамниці і по часі виніс звідти цілу плящину лимонаду та здоровенну булку. О, така булка, напевно, досить коштує. Власними руками розтрощив булку на дві половини. Одна собі, друга синові. На, хоч з'їмо. Що з'їмо, що вип'ємо, то тільки й наше. Кляті часи настали. А після пиячили порядно по черзі. Цілі 3 копійки луснули, як і не було. Володько з приємністю потягнув гострого шипучого напою. Втомився, та й ноги кляті попідбивалися, а додому ще верстов 20, бо рішив Матвій чомусь через місто Крем'янець вертатися. Хай хоч побачать, як там тепер виглядає, що поробляє жидва. Треба рушати. Сонце не стоїть на місці. Воно вже давно зійшло над Крем'янецькі гори, туди, де станція знаходиться. Йдуть сошею. Повз казарми, повз велику червоної цегли похмуру гарнізонову церкву, повз військовий цвинтар. Сюди і туди без кінця і перерви їдуть обози. Дійшли до станції. Володько в душі вдячний батькові, що пішли сюдою. Хай це яких 6 верстов більше, пусте. Він же ще ніколи не бачив ані залізної дороги, ані поїзда, ні паровоза. Колись бувало ще в Лебедині, коли збирався поза Мартинів запуст на пригірок, бачив дим з поїзда. А то далеко, верстов 12 було. А може, то і не з паровоза був дим. Може, то просто собі якийсь дим та й годі. Але для Володька то був особливий дим, і він дуже радо ловив його своїм далекозорим оком. Тепер ось вони обидва з батьком зовсім близько коло станції. Марширує 2 роти зі штиками насмірно. Спереду офіцери з голими шаблями. Справа пруги рейок врізалися у землю і обросли бур'яном. По них старі вагони з написами Ю, З, Ж, Д. Ще далі добрі вагони. На них грузять корови, коні, людей. Кортіло Володькові підійти до тої метушні ближче і все докладно оглянути, але мало було часу. Йшли весь час по гострому дрібному камінню, тому відчував прикрий біль ніг. За тіснотою навіть не міг іти тудою, де хотів. У місті, що здушене невеликими, але гарними горами, тісно, рухливо, гамірно, їздять авто. Кожне з них напхане військовими. Особливо впадають у вічі юрби золотопагонників.
Здавалось, вони зійшли сюди з цілого фронту. Але крамниці скрізь відчинені, і скрізь іде гарячкова торгівля. У Володька виникає таємний задум, який в короткім часі розростається в непереможне бажання. Постав він і розрісся до неймовірних розмірів, коли проштовхувалися з батьком через ринок і проходили повз крамниці з дешевим взуттям. І як його не згадати про чобітки, коли ноги так порепані, так підбиті? Хай би хто спробував не згадати. На ринку Матвій купив цілий хунт грушок. Знов нечуване і зухвале марнотратство. Видно, Матвій поспішив. Хай все гине, коли так. Знайшли шматок вільнішого місця у куті ринку, сіли і смакують грушками. Володько слухає, як сіпає в ногах біль, і дума про чобітки не вилазить з голови. Напроти брудна із заяложеними дверима крамничка. Там знана рухля продає гнилі оселедці, смердячу тараню, коломась та сіре мило. Запах такої крамниці надзвичайний. Ось вони доїдають грушки. Матвій, видно, готується вставати та відходити. Він же ще мусить накупити дещо до хати. Володько рішається на останнє. Будь-що будь, а сказати він мусить. «Тату!» Обережно, з прищуленими від ніяковості очима, каже Володько. «Ми там проходили коло крамниць. Бачили ви, які там добрі юхтові чобітки висять?» «Ну, так що? Хіба тут мало тих юхтових чобіток?» Ви знаєте, тату, я так попідбивав собі ноги. Ах, так болять отут коло пальців, дивіться!» І він навіть одну ногу підняв і показав батькові. Підошви попухли, деякі пальці попідбивані. Найменший підрізався і щемить, як халера. «Так, знаєте, мерзнуть ноги, як виженеш на росу?» Підняв голову і дивиться благальними очима на батька. Очі того насуплені. Зирнув на ноги сина і каже: «Ну, а як же ж ти хотів? Ти ж не панич, і батько твій не пан». «Ні, я знаю. Але коли б я мав які-небудь паршивенькі шкорбунці...» «О, ще чого заманулось?» «Думаєте, я так багато хочу? Ні, мені які-небудь чоботи, от і все». Думаєш, то небагато? Чоботи, думаєш, за те купиш? А думаєш, коли? То що? Отрак одразу в росу їх? Довго той чобіт видержав би тоді? Ні, я буду їх шанувати. Куди не треба, не взую. Ну, то й купляти ще не потрібно. Мені гроші он на викуп купчі, на сплату банку потрібні. Ти ж знаєш. Тату. Не морочи, не маю я грошей. Не буду ж я 100 рублів тобі на чоботи міняти. Ходім, вже пізно. І батько встав. Володько не хоче підніматися. Пробує перечити. У вас же є дрібні. Дрібні. То і треба їх ще тих дрібних дома. Он мушу дещо купити, і по дрібних. Але, тату, канючив Володько, мене так болять ноги, так болять. А за що ж я ціле літо оті корови пас? Осмілився він навіть такий гострий кинути докір. Батько скривив уста в подобу усмішки. Це дещо підбадьорило хлопця. А я, сказав батько, а я за що ціле літо орав, сіяв, косив, до клуні возив? За що, га? Ходімо, нічого тут гадурати. Ой-єй, видно, що з Володькової витівки нічого не вийде. Встав. Тату, вирвалось у нього, мені навіть додому не хочеться йти. Я ж хочу одні тільки чобітки, які-небудь, погані, найдешевші. Ось війна йде. Дурню ти, війна.
Все тобі ж з війною лізе. Тобі одно в голову, а мені 1000. Вже йдуть. Володько дуже невдоволений. Він обережно ступає по камінцях, ойкає, коли попадає на гостріший. Думи його прикрі, докірливі. Так завжди. Бігай, бігай, дерися, раненько вставай, мерзне, мокне, а коли купити що? Ну, хоч до чужих йде. Батько йде спереду, рівно тримає голову, плещі дещо сутулуваті. Він думає. На чолі виграють зморшки. Втрата то втрата. Самого коштували ті корови більше. Але малому чоботи таки потрібні. Все одно, не тепер, то в четвер, а купити мусиш. До зими, може, не подере, а тут за одним заходом. Але вони вже досить далеко від дешевих крамниць відійшли. Вертатися? В інших, що на широкій вулиці, крамницях дорожнеча. Там хіба сама офіцерня купувати може. «Одлупити б тебе треба!» Чомусь виривається у батька. Він майже сердитий на сина, що той нагадав йому таку неприємну річ. «Ну, то ходім же, може, ще виберем». Володько зрадів. Він зовсім не ображений отим відлупити, хоча і не почуває за собою ніякої провини. Коли верталися на ринок, навіть ноги перестали боліти. Виявляється, що за зовсім дрантивенькі чобітлята з поганої підробки юхту, пришитки до старих порепаних халяв, знайомий жидисько хоче 5 рублів. Матвій одразу хотів плюнути, жбурнути ті шкарбуни жидові межі очі й піти. Мовляв, на коровах втратив, то не будеш грубу суму на таке дрантя видавати. Але Володькові навіть таке дрантя позначим видавалося. Коли б він мав і такі. Ого, чого б він більше хотів. Поки батько жорстоко воював з клятим пархачем, Володько пережив неабиякий мент. Вираз його обличчя так само швидко мінявся, як мінявся хід торгу. Нарешті крах. Батько таки плюнув і вийшов. Де ж таки? Вже з 1,5 рубля майже до 2 дотягнув, а стопроклятий парх затявся на 3 і ані копійки вниз. Обійшли ще кілька крамниць, перебрали з 10 пар чобіт. Кожний раз Володько мусить натягати на свою болючу ногу чобіт, і кожний з них видавався йому зовсім добрим. Він не перебирає, як батько. Який-небудь, він же це сказав виразно. При кожному торзі Володько почуває, ніби стоїть перед судом і його засуджують на смерть, чи дарують невимовне щастя. Третій жид, який «я ж вас ще позаторік знав». Дядько Матвій? Ні? Боже, то ж ми коли вже знайомі. А для вас у мене півціни. Оці добрі з варшавського юхту. Знаєте їм ціну? Задурно. Хай я до шабасу не доживу. Усього 4 рублі. Їй-богу, це задурно. Поміряй, малий. Поміряй на ноги, ну, ніби на міру. Цей самий щебетун не захопив Матвія. Він бере чобіт, міцно збиває його в руках, пробує, чи не тріскає шкіра, чи не відлітають одразу підошви. Бо і таке бувало. Візьмеш те дрантя в руку, а воно розлітається. Знов торгування. Цей затявся на 3 і 10 копійках. Хай його діти суботи не діждуть, якщо він більше, ніж 10 копійок на цих добрих чоботях заробить. Це ж не який-небудь тендит. Не буде ж він знайомим людям якесь сміття продавати. А Матвій сказав твердо. 2 рублі з половиною. Хоч – беру. Не хоч – можеш сам у них ходити. І вийшов. Володько тяжко зітхнув. Де ж таки? Звернувся батько до сина. За таку непотріб такі гроші. Я сам за оцю, і підняв праву ногу, 3 роки тому 3 рублі заплатив. Але це чобіт. А то, тьху, бий тебе всі громи.
Йдуть геть і не оглядаються. Раптом хтось смикає Матвія за полу. «Хазяїн, хазяїн, верніться! Ну, платіть гроші!» Це суха, кривов'яза жидівочка з крамниці. «Бодай би тебе кольки скололи! Чому ж ти не сказала цього одразу? Чого морочиш?» Матвій вернувся і довго вилічував гроші. «Це тільки для вас. Знайте, що це тільки знайомим», – умовляв жид. Матвій дав гроші, взяв чоботи і передав їх Володькові. Цей схопив їх на оберемок і тримав обережно, ніби вони з найтоншого шкла. А що в його очах? Скільки в них справжньої втіхи! Там ціла безодня радості, яка геть дотла знищила усілякий біль, острах, безнадійність. У думці дякував батькові, Богові і цілому світові, а ніс свої скарби так, ніби це щось рідке, що може розхлюпатись. Тепер тільки важке питання – чи варто їх взувати на росу, чи далі мерзнути? Шкода ж дійсно нових чобіт. Ну, але добре, що є. Додому 15 верстов. Прийшли, коли вже всі спали. Володькові ноги так боліли, що навіть не мав бажання хвалитись чобітьми. Поставив їх у таке місце, де б не замастились, сам пішов до клуні, вкрився кожухом і заснув сном каменя. І добре, що продав корови. Незабаром гармати під Крем'янцем загули. Ні дня, ні ночі. Чорна хмара і чорний дим застелили небо і землю. Осінь вдарила дощами. Паркові обози гарматних дивізіонів зрили немощену дорогу, і в її драглині грузнули біженецькі коники по самі черева. Їхали вже не дорогами, а полями. Під гуркіт гарматних перегромів янчать у будах діти. Сміється і плаче якась чорнолиця жінка, що сидить на брудному, мокрому клункові. Вона оповідає вголос, як козаки її хату палили, як вона втратила дитину, бо на полі саме була, а дитя ніби в хаті лишила. Прибігла, дитини вже не було. Вергла себе вогонь, але вирятували. А чоловік її у Карпати пішов. Бодай їм, як довго житимуть, в голові карпатало. Вона протягала руку, благала когось. Хустина злізла їй на потилицю, а розбите каре волосся всівав дрібненький дощик. А обози пливли собі повз байдуже, поволі. Часом коняка, яка черевом на грязюку падає. Били, зводили матюками. Наліплені стопудові колеса возів сутужно обертають маточинами. Не обійшлося і без хриплого співу, і триндикання губної гармоночки. А Матвій усе працює. Поле не сміє так лежати. Косить на сінну конюшину. «Божевільний!» – гомонять сусіди. «І на яку халєру він працює? Все одно пропаде!» Матвій міркував. «Пропаде моя праця тоді, коли мене не буде. А поки кості мої прикупі, доти не сміє пропасти ні одно зерно». Одного ранку з гуком і криком в'їхав у село обоз армії первого розряда. Наїхало видимо-невидимо. Стали по кущах і садах. Частина зупинилась на чистому полі, саме на Матвієвому. На подвір'ї повно воячні. Двері хати не замикаються. Під клунею дві двоколки, запряжені велетенськими карими кониськами. Матвій задумав молоти овес. Може, хоч дещо продасть, а тут дощ не перестає. Дядька, по що работаєш? Все равно бросиш. Нічого, брошу то брошу, а молотити треба. І зародило ж, як на то те. Копа вівса 10 пудів сипле. Усі сусіди самі до фуражирів йдуть, просять. Купіть, господин, хороший овес. І продавали у снопах за безцінь. Продавали все, що могли. Свині, телята, кури, гуси. Ячменю, пшениці, жита ніхто не хотів. На що?
Наші лошаді і овса жрут больше. На кой чорт ячмень? І як, прошу вас, будуть жерти? Біля конов'язі, як глянеш, овес у снопах. Дощ не дощ, все одно. Коні топчуться по снопах, розгрібають копитами. На возах м'ясо псується, шнури тютюну, що у крем'янецьких міщан набрали, гниють. У Матвія на туку купа, пудів 200 вівса. Солому на дворі в ожереді дощ перемиває. Який дивак буде тепер вівсяницею, та ще й такою грубою, піклуватися? Хіба Матвій? Так, він не забув і про солому. Вояки, мов велетенські мурахи, стежку через город до соломи вторували. Кожний в палатку потребує для спання. Головне, що її отак розтягнуть по дорозі і втопчуть в болото. Матвій і солому рятує. Ходить з вилами по дощі і скидає розволочене на купу. За овес навіть і не питай. Хіба ж хто чув, хіба ж хто бачив, щоб за овес 30-40 копійок платили? Ні. Хай вже краще огонь жере, як на галай-балай, отак чортові нетрудженому в зуби віддати. Ну, а як? Того. З вибиранням як? Он село вози маже, буде на ліскові обручі з рядин напинає, все думає рушити. Рушить цей обоз, рушить і народ. Рушить, як є селом, повінню. Підрядними думаєте зимувати? Ех, думаєш, один з другим Бог тобі піч з неба скине? Але, старий, подумай про діти, роби щось. Напни, що на віз і собі. Чуєш, як бовхає? Гуторила Настя. Дурна ти, бабо. Коли б у тебе розуму було, як у курки, то й то більше голова твоя варила би. Куди до чортової матері поїдеш? Насті лишається одно – плач. І вона використовує хоч це. Сльози, як і завжди, шукають найглибших зморшок і тихо спливають кількома галузками до тісно затиснутих уст. Матвія досада люта, мов іржа гризе. Серце чує в грудях ствердле, мов галька крем'яна. Різьба чола нагадує майстра, що кохався у величі гніву великих богів великого минулого. Грязюкою шляху чвалають козаки. Черева коней тинковані товстою верствою землі. Нагаї, чоботи, носи і чуби, грядь, грязь і грязь. Одні очі, мов пожежа, яку ті люди так покохали. Здавалось, все зотлять на попіл, порох і небуття. От як коні рвуть копитами з грузької землі, як соковито цмокають і прудко хльоскають навколо пригоршні багна. Ніздрі грають і рвуться від шарпкого дихання, бризкають піну і кров. «Куда дорога на Жолобки?» «Пряма, вот там, за лесом». Це прекур'єр штабу 14-го корпусу, що зупинився в сусідньому селі. З фронту страшний наказ летить. Все на 60 верств у ширину огнем вкрите. Смуга чорна, як чорнозем, хай ляже від полудня до півночі. Небо і земля тільки. Гур! Гур! По бронзовім пітнім тілі неба валун за валуном, мов випар вулкану, котять хмари. Вдалечінь і ширінь небо згорнуло панцир, здушило повітря, стлумило соняшне світло, що війшло в підземелля. Лишилось інше світло, не того ясного сонця, що навіки, мабуть, щезло, мов стерта брудною шматою пляма крові. Постало і поволі, мов світанок, ширилось світло попелястої барви, яке заволікало їдкою поволокою поля, гори, ліси. Дороги йшли, мов тунелі. На них литі з чавуну істоти в заграві далеких пожеж ішли, котились, чвалали, йокаючи животами.
170 мільйонів душ приносило жертву, і чорний дим закоптив небо. Десь там у сірих хащах, між золотом і вогнями, сам коронований володар тягнув з багнюкою великої імперії. На північ, в ліси. Обернемо вісь бігуна і пустим планету навскіз у безвість бездонну. Кінець вам. Цю метушню ніс Матвій у черепі, у душі, у очах. Він брав півпудову сокиру і тисав Буду. Таки, мабуть, піде. Земля тримає його страшними цупкими обіймами, але війна сильніша від землі. Одяг, посуд, худоба, свиня з 8 біленькими поросюками, годований веприк, зграя чубатих курок, широкодзьобих качок. Куди з тим? Все вижени в поле, нажени, гижа, гиля, і хай сіється по широкій землі, хай іде лісами і множиться. Буда вийшла справжня, матвіївська. Настя, як побачила, руками сплеснула. Та куди такий тягар повезеш? А мішечок муки, мішечок круп, боденька сала, дрантя всяке. Матвій до солдатні йде, гне спину, яка нікому, крім праці, не гнулася. Купіть на милость веприка. Годований, сала на 5 буде. Що вже дасте, і то добре. 12 рублів втицнули за веприка. Забили обухом, тулуба забрали, а кишки собаки розтягли. І добре, що так. Добре, що хоч 12 дали. Інші солдати одні півники поїдали. Що ж, коли на такій трудовій землі домашнього птаха ніби воріння розвивалося. Василь різав поросята. Баняк в холодниці зіпсувся, і не було ні одного голодного пса, який би на таке поласував. Гармидер навкруги, огні, дим, дощ. Дядькові одному шкапи пристали. Скривив рота, вагався, що скидати – жінку чи міг з мукою. Чорт з мукою, а жінки жалко. Розв'язав мішисько і сипнув муку на ріденьку грязь дороги. Вітер дещо підняв, але дрібний дощик зразу ж уйняв мучну хуртовину. «В'йо!» Шкапа одна не йде. Впала чортова тварина і лежить. Просто в муці. «В'йо! В'йо! Згоріла б ти ясним огнем!» Шкапа лежить і постогнує. Над дядька лють, мов чорна хмара не йшла. Обернув пужално-державном. Бемц! Бемц по ребрах. Тільки ногами засовала. У дядька піна ротом виплюснулась. Плигнув на віз. Якісь миски, якісь горшки, якась діжечка. Все те випурхувало з буди і розліталося на скалки, ще не доторкнувшись землі. З'явився якийсь москалик. Зійшлися люди. Нагай затанцював по спині тварини, полосував її вздовж і впоперек. Нарешті люди кілками підважили, поставили таки на ноги, витягнули з багна колеса, що вгрузли по самі маточини, пхали воза, а віз шкапу. Дядько поплужився далі вглуб Росії. Обоз не руше. Віз у клуні готовий, честь честю стоїть. Колеса вбитий шлях вгрузають. Купа вівса також лежить, не продав Матвій ні одного пуда. Гармати день і ніч виграють. Часом брязкотять скоростріли і, видається, десь отут за Башковецьким казьонним лісом. Матвія їжа не бере. Сон десь зник. У думці покошена і мокра конюшина, що лежить в копицях на полі. А повна така, головчаста, подів 15-20 було б, по 10 рублів пуд. Метушливі люди вибиратись квапляться. Ось, кажуть, перетнуть нам дорогу в Шумську на греблі і баста. А так по 3 дні стоять втікачі, поки через греблю переповзуть.
А коли ще натиснули б? Хочете, то вибирайтесь, а мені дайте чисту годину, сердито відповів Матвій. Баби не одважуються самі рушити. Хай вже він наперед. А той він сидів, мов камінь, і ніяка війна не зрушить його. Кілька дядьків з Телявки не видержало і знялося. Виповзли на шлях і поряхалися в напрямі Жолобецького лісу. Матвій проводив їх очима і мовчав. Що їм казати? А їх хати вже другого дня стояли вилущені, мов порожній стрючок. На місці дверей і вікон одні нори, а всередині ніби буревій бушував. Кажуть, завтра чи коли там козаки від Івана з тамтого кінця село підпалять і люд, мов блощиці, викурять. Хай палять. Все одно. У Матвієвій хатинці 20 денщиків. У печі палає огонь. Смажаться кури, поросята. Двері навстіжень відчинені, долівка, мов на дорозі. Сам господар не сидів у хаті, ходив і ходив. І коли сили спадали, приходив, брав мовчки в кулак дещо покомлати і відходив до клуні, до свого вівса, до своєї машини, яку щойно 2 роки тому купив. Там і жив, мов горобець у стрісі. Володько також купку марок за кури та всілякі прислуги зібрав. Були сині з Миколою другим, зелені з першим. Солдати якось до двора пішли і мішок яблук приперли. Висипали серед подвір'я і хто хотів їв. Розказували, що там твориться. Володько ніколи у дворі не був. Бачив здалеку велику садибу, покої. Бачив часом паничів, що із зализаними головами спацирували селом. Але близько не підходив, нічого спільного з ними не мав і чомусь не любив того. Не чув до них того, що бувало в дермані до учнів семінарії. Ті також чисто ходили. Блискучі козирки кашкетів, блискучі халяви мали, але Володько сам хотів таким бути. Нічого ліпшого не було, як бути учнем паничем. Ні, прийде тобі. А скажіть, пожалуйста, що це такое? Показує на жито. Не знає, що таке жито, аж є ж у селі. Тьху! Руки які у них. Пальці, мов шкляні. Коли б здушив, розсипалися б. Дівки губи до червоного мажуть. Тепер слухав, що там твориться, і собі пішов. Подивитись. Сад гарний, великий. Яблуні гнуться від овочу. Скрізь, де не глянь, солдати. До яблунь поприв'язували коней. Яблука спадають просто під копита і тут чавляться. У покоях уже всьому кінець. Лиш білі папірчики, що летять із вирваних вікон та дверей, пурхають від вітру по клумбах квітів. У палісаднику обтрощена пальма і пара кактусів. Володько відломив і собі одну цікаву, невидану, подібну на пір'їнку гілку з пальми. Після не без остраху всередину вступив. Там солдати, баби, діти, якісь розбиті бебехи. Пух розвіяний по помості, вирвані з одвірків дверей лежать під дорогом і по них топчуться. У просторій кімнаті дзеркальна стіна. Перед нею москаль у мокрій шинелі. Вус фертом, шапка на потилиці чудом засіла. Володько і свою непоказну постать перший раз на цілий зріст побачив. От чоботи ті самі, які у батька виканючив, надто у грязюці. Аж злякався, коли глянув, що вони на помості колись, мабуть, навіть лакованому стоять. А очі які смішні. Чуприна, як щітка, якою замітають. Шморгнув носом і пішов далі. З протилежних дверей виліз ще москаль. У руках його сокира. «Ти шо, мать твою ростаку, как барышня, рыло свое рассматриваешь? Вот его!» Бах! Бах! Вправо, вліво! Обух торкнувся дзеркала, і те, мов розбита вода, хлюпнулось на всі боки.
бренькнули кусниська шкла, а москаль кашкета збив на потилицю, ліву руку вбік упер, а в правій сокира стоїть гордо, ніби переможець великий. Один Володько, мабуть, здивувався. Решта все, що входило і виходило, більше бачило. Той, що розглядав своє рило, до фортепіано підсів і взяв кілька акордів. Фортепіано заревіло і заповнило простір дикими згуками. «Какой-то сукин сын сапогами по клавішах топтався!» Із серцем вирвалось у музики. «А ти рєш!» – кричить на нього тої сокирою. «Раскамаринського!» Той брязнув щось розгульне. Солдат сокиру за пояс заткнув, плюнув на руки так, ніби з тим сплювком усе серце виплювати хотів, і тупнув кілька незграбних присядок. Десь взялися дівки. Закрутились шинелі, спідниці, чоботи гупотять по помості і розкидають закарваші болота. Фортепіано отчайдушно реве, пики барвою наливаються, і білі зуби мигають, мов блискавки. І зненацька музика урвав. Розкручені пари фургалом вертілись далі. Зупинились і стихли, коли Раскамаринський попід стелею розвіявся, а на місце його розлилася розлога та повільна мелодія. Володько не розуміє того всього, але задубіло стоїть і цілою істотою вникає в оточення. Ось музика буриться, піднімається на височінь. Чує вітер, що б'ється об скелі і квилить злим духом. Чує густоту мороку і вихор, що бушує в ньому, оточуючи бліду пляму сонця, яке ледь проривається через хмари. Чоботи, носи, очі червоні, чорні, сині, чуби, що мають від вітру, жмут сяйва, що хлеще у прижмурені очі і освічує велику, насторч розбиту брову. Все преться і преться перед очима, мов змора. І коли влетів з нагаєм офіцер і різким голосом ревнув «Смірна!», у Володька все ще більше змішалося в голові, і він витиснувся через розтрощене вікно під капіж, де лежала розчовпана купа вазонів. З дверей покоїв бомбами вириваються вояки, баби, діти. Деякі несуть на плечах знак брудного нагая, але всі чомусь регочуться, видно, були вдоволені. Володько обійшов покої. В одному вікні побачив знайомого хлопця. Той манить його пальцем і щось показує на помості. Володько підійшов до вікна і глянув до середини. Там стоси розкиданих книг. Володько плигнув через підвіконня і накинувся на книжки. Вибрав з них те, що вважав найцікавішим. Скинув пасочок, яким підперізував штани, і накладав на нього стоску книжок, недописаних журналів, картин. Все це рухнув на плечі, але вага була надзвичайна. Прийшлося трохи скинути. Володько довго вибирає менш вартісне, але кожна книжка липне сама до його рук. В інших кімнатах обривали на стільцях плюш, розбирали якісь горшки, розбивали шухляди і витягали з них клямки та замочки. Володька це не цікавить. Він несе скарб, несе так, як несе кожна людина щось таке, що безперечно і невід'ємно їй і тільки їй одній належить. Все одно ж там все те знищать. Що, ні? Напевно, так. Знищать. А він же хотів це прочитати. Перший раз у житті мав він нагоду бачити, відчувати і торкатися до такої маси книг. А які соковиті, виразні, палаючі картини, літери. Ні, ні. Хто посміє заборонити йому вирвати ті скарби з-під солдатського чобота, який не знає милосердя і шани? Але, підходячи додому, він більше відчував, як розумів, що цього вчинку батько не похвалить. Тому він і не показався на очі батькові. Підійшов не з дороги, а з горбу.
обережно прокрався поза ожереддю соломи і заніс до льоху. Там у темноті звалив усе з натомлених пліч і сів на шпиньки перед здобиччю. Довго розкладав зім'яті листочки, обривав пошарпане, складав в розсипані сторінки. Надзвичайно мало світла, тому призирався до всього, мов сліпець, що цілим єством прагне побачити ясність предмету. Шкода, що він не може ось тут засвітити і сісти на цілу ніч за читання. І хай там б'ють зверху гранати, хай валиться там світ. Що то все йому обходить, коли перед ним купа дорогоцінних скарбів? Розказав про це тільки матері. На другий день і та пішла з ним подивитися на руїну. У покоях було вже порожньо. Якимсь чудом лишився і лежав у куті, мов тяжко ранений інвалід, круглий лакований столик. 3 ноги його відбиті, і невідомо, де знайшли вони свій кінець. 1/4 зухвало і жалюгідно стирчить догори. Настя злякалася. Таке багатство гине, така розкіш. Вона мало не ридала над тим нещасним столом. А стіл аж просився підняти його, дати йому змогу далі жити, робити комусь вірну, незаздрісну службу. І жінка підняла його на свої худі плечі, стогнала, сапала і так занесла бідолашню каліку до своєї темної, з мокрою, згрудженою долівкою хати. На те навинувся Матвій. Уже одного його погляду було досить, щоб Настя почала. «Ото все нищать, все розбивають на скалки. Думаю, хай візьму, а вернуться тоді віддам. Поставимо у хліві. Це ж так добре буде на ньому кришити буряки, картоплю». Але не договорила. «Знаєш ти, стара, що? Тобі вже, видно, таки зовсім в голові перевернулося. Чи ж тобі не сором? Зараз мені віднеси у ту непотріб туди, де взяла, чуєш? Щоб я й сліду від цього не бачив. Бо як візьму напругу, то я тебе навчу». Цього було досить. Ліпше не чекати на щось більше. Бо хіба ж ви не бачите, як виглядає сьогодні наш батько? Він же тільки що новину дістав. Хоч ти в землю лізь, а вибиратися мусиш. Прибіг засапаний десятник, жінка Івана Бабиного, і сказав: «Завтра всі як один мають виїхати, обоз також від'їжджає». Матвій тоді подався до клуні між свої снопи, машини і всяке таке. А там на стіл, на яким подають барабан. Голову на руки спустив і пережив одну тільки годинку так. Коли б ви знали, що то є. Встав був Матвій, як сторож роду свого, як здоровий корінь землі своєї. Десятки років минуло з того часу. На весь зріст піднявся він, непоборний син п'янкого чорнозему, щоб закреслили і загладити вину дідів і батьків. Його потуга росла, мов повінь, мов гірська стрімка лавина. Силу великої душі і сильних м'язів впоїв у землю, напоїну дивним чадом, що давав життя, муки, радість і смерть. І післав у життя синів, дочок з твердою наукою. Закон ваш – закон землі. Будьте сильні, як вона, і вічність вам забезпечена. І от на цій висоті, на цьому троні чистоти, віри і могутності застає його цей страшний жорстокий гад, що тілом брязкотить і де проповзає, там все вигоряє. Перед роками чула його душа того гада і у сні підказувала страшні роки. Війна. Нечувана, небувала. Вона свавільно, неухильно ступає по хрустких кістках мільйонів і от-от готова схопити в свої обійми і Матвія, щоб жбурнути його знов у безодню темноти, горя і нужди. І виростуть такі сини і дочки, напояться отруєю порохового чаду, підуть по широких дорогах степів і лісів, розгублять чистоту душі,
Кров, барва і випад її, змішані з тоннами гармат, хто знає, чи не похитнуть віри в Бога поколінь, землі і неуявної батьківщини. У Матвія тремтіли руки і ноги. Він ходив, стояв, сидів, спав, як і завжди, але у ці дні він вів надлюдське змагання з якоюсь невидимою силою. Часами ціпив зуби, ніби тамував невимовний біль, ніби тлумив страшний крик, що самохідь рвався з його здушених грудей. О, Володько так знає, розуміє, відчуває свого тата. Ні одне слово не вирветься з нього за знак протесту. Увечері за Башковецьким лісом особливо ревуть гармати. Небо там пожежею жаріє, і, здається, по хмарах ідуть легіони вояків, щоб із неба лити на землю вогонь. Дорогою йде обоз. У таборі горить безліч огнів, і дим застеляє долину. Володько звалив на спину стола і пішов з ним униз городом до долини. Пішов, твердо ступаючи під тягарем молодими ногами, і сховався під покровом диму. Йшов по межах, чув, як двихтіла земля від гарматних перегуків. Здавалося, йде тут останній раз. Ось минув поле Хоми Ет-Тоє, далі Гниткове. Невибрані посохлі бараболі. Хтось, видно, ще недавно вибирав їх, клав огонь, димок від нього ще тоненькою вуалькою піднімався і пахнув так знайомими згарами бараболь. Далі й далі пер того проклятого безногого стола. Хотів минути своїх хуторян, щоб заховати сором батька бодай перед своїми. Йому тяжко. Голову зовсім зігнув, і жили на карку сильно напнулись і вип'ялись. Руки розп'яв і міцно тримав стіл на плечах. Доніс свою ношу майже до Жолобецького лісу. Там жбурнув її в рівчак, зарослий ліщиною та вовчими ягідками. Чомусь зупинився над тим місцем, куди покотився стіл, і деякий час дивився униз. Недалеко чорна стіна старого дубового лісу. Небо затягнене хмарами. Легкий вітер поривно віє із заходу. Під Тилявецькими садками горять огні. Там чути вигуки, спів, згуки гармонії. Час від часу погуркують гармати. Володько оглянувся навкруги. Яка дивна, несамовита околиця. Що це твориться перед моїми очима? Думає він. Але немає часу довго над цим зупинятися. Поверхня землі здригається, ніби по ній щось неймовірно тяжке котять. Згадав ще про книжки, і те мусить він десь спрятати. Батько не повинен ще раз впадати в гнів. Зірвався з місця і швидко поскакав межами назустріч вітрові з димом, назустріч огням. Дома заліз у льох і почав збирати книжки. Збирав поспіхом, хоробливо. Яким безглуздям здавалося йому те, що він мусить розлучитися з тими неоціненними книгами. А куди з ними? Ага, добре. Закинув на плечі в'язочку і швидко поніс тією самою дорогою, якою перед хвилею ніс стола. Доніс до Бараболиська і знайшов уже майже згасле вогнище. Тут зняв з плечей книги. Огонь догорів і вкривався верствою легкого білого попельцю. Володько дмухнув, і жар вишкірив червоні зуби. Тисячі теплих сніжинок піднялося і розсіялося перед його носом. Узяв верхню книжку і придивився при світлі жару до заголовку. Щось незнайоме. Положив на жар. Папір засмердів і затлівся, але не зайнявся полум'ям. Треба було дмухати. Бризнув огник і застрибав по Володькових вилицях, затиснутих устах, відбився у світлих сочках очей, де відбилася також ціла картинка палаючої книги. Володько бере другу книгу і знов дивиться на заголовок. Тургенєв. Розгорнув.
натрапив на якусь сторінку і поки тріпотливе полум'я не проковтнула темнота, пробіг очима кілька рядків. Урвав на півслові, бо не хотів, щоб згас огонь. Поклав на його згасаючий язик книжку і протягнув руку за черговою жертвою. Ах, яка це тяжка черевата книжисько! Ніва! Так, це річник Ніви у твердих палітурках. Скільки в ній картин, віршів, оповідань, реклам. Цю річ дійсно мусить він переглянути ще раз востаннє, поки огонь не зжере її трупа і вітер не розвіє шматочки попелу по оцих ополях. Зіп'явся над огнем, присівши на пальцях. У колінах мліють ноги. Скинув з голови старого кашкета, положив на землі і сів на ньому. Це вигідніше. Один за другим розбирає хлопець свої цінні, награбовані скарби і нелегкою рукою віддає їх на знищення. Ніва тим часом дала йому те останнє, що могла в такий короткий час дати, поки і сама, без спротиву і нарікань, лягла на ложе небуття. І коли згас її останній листочок, а ворохобний, мінливий попіл швидко набирав барви вічної пітьми, Володько впер лікті в коліна і обняв долонями підборіддя. Що він думав? Що в такий час можна думати? За плечима серіями гриміли гармати і, може, в цей самий мент серіями летіли в повітря двоногі корони Божого творіння. І дивно, що у цей мент Володько не відчував ні жалю, ні співчуття, ні страху. Йому було навіть весело. Одно тільки дошкульно ворохобило його душевну рівновагу – стан батька. Володько аж надто добре розумів і відчував його. Він навіть по-варварськи дав вогневі пожерти книги, які вже вважав своїми і які іншим разом не випустив би зі своїх цупких пальців так довго, поки не висмоктав без них весь до останньої каплі сік і трунок. Це він зробив для них. Так, це тільки для батька. Єдиного батька, якого ніхто більше не має і який є так чудесний та дужий, як сама війна. До полудня другого дня все було по-звичайному. Шляхом ішли обози, роз'їжджались козаки. Табір стояв на місці. В полудень у таборі засурмила сурма і щинився надзвичайний рух. З усіх подвір'їв бігли москалі. Крик, лайки, гержання коней. За півгодини табір рушив і розтягнувся довжелезною валкою по шляху. За Башковецьким лісом розігралась канонада. Гармата ревла беззупинно. Аж вікна брящать, казали. Хоча Володько ще не чув, щоб вікна брящали. Матвій уже сам не знає, що далі. Дума зірвалась. Ніколи у своєму житті не плакав він, ніколи не вирвалася з його уст якась скарга. Але горе його було видиме і велике. Уже навіть сусіди рушають. Що робити? Всі зійшлися на нараду, але на Матвія зненацька находить впертість. «Не поїду», – заявив. «Як то? Тож козаки он нагайками гонять. Он, кажуть, з тамтого боку село підпалюють». Хай гонять, хай підпалюють, а я не поїду». Це вирвалось у нього з відчаєм і не так певно, як цього хотів. «Люди, куди поїдемо? Що ви собі думаєте? Чи там ви хату знайдете, чи хліб? Ось вечоріє. Куди на ніч? Ну, знаєте що? У нас худоба. Кажете, за одну ніч у нас можуть бути мадяри. Так худобу для безпеки вишлім наперед, а завтрашній ранок нам покаже, що маємо робити. Хай переженуть худобу через Шумську греблю і там чекають на нас. Добре? Катерино, звернувся він до дочки, ти он з Володьком поженеш худобу. Збирайся, в лодку. Він давав розпорядки, але сам не рухався.
стояв мов мур, мов викут кам'яний. Він ще не вірить, що війна прийде сюди. Його твердість і витривалість перед стихією передавалися на всіх присутніх, і ті згодилися почекати до завтра. Сам Матвій, ніби вмираючий, що хапається за кожен мент життя, відпихав, як міг, страшну розв'язку трагедії. Але тим часом зі села над'їжджали підводи тих, що вже рушили. Доїжджали до останньої Матвієвої хати і в непевності зупинялись. Здавалось, не рішалися переступити кордон села. На Матвієвому подвір'ї повно народу. Як на то те, гарматна тарабанщина ще збільшилась і чути навіть скорострільний огонь. Під ті клекоти говорив надривним глухим голосом Матвій. Чоловіки, жінки повитягали шиї, слухають. «Люди!» – казав він, опертий на довге грубе ціпилно, стоячи на порозі клуні. «Люди! Мої дорогі люди! Ви ж бачите, що робиться!» І тут повів навколо довгою, в широкім рукаві сукняного куцана рукою, ніби намагався відкрити всім усе те, що вони бачать і не розуміють. «Чого ви спішите? Чи думаєте, що так втечете від смерті? Тож все одно, не тепер, то після десь там коло Різдва, на дорозі, серед чужих, у снігу умрем усі. А кинемо свої садиби? Ви ж знаєте, не війна страшна, а люди. Коли вийдемо з наших хат, на їх місцях стануть руїни, навіть коли фронт сюди не дійде. Жийте тут далі. Не кидайте цих місць, чуєте? Не кидайте тепер. Не кидайте, навіть коли б вас гнали нагаями. Зубами гризіть, а бороніться, бо то ваші кубла, здобуті працею, потом, кривавою нелюдською працею. Це не гроші, не золото. Це ваша земля, яка ссала впродовж віків вашу і ваших дідів-прадідів кров. Діти ваші ростуть, і вони мають замінити вас на цих місцях. А війна, а ворог? Ворог і хоче, щоб ми всі втекли звідсіль, бо тоді прийдуть його люди і засядуть на сідалах наших батьків. Знаєте, що без опору, без вашої волі, без нашого твердого слова спротиву нічого не буде. Все зникне. Нас випхнуть на шлях і мов ту черву затопчуть у багно. Ви ж гляньте, верніться, прошу вас. Худобу хай женуть, а ви верніться. Завтра. Чуєте? Вже завтра хай поїдемо. Сам Матвій здивувався, де взялися в нього ця впертість і ці слова. Це не розум, не розвага. Це його Бог, що з його істоти в час страшного суду говорив словами правди і мудрості. Він випростався, а очі його засвітилися ніби в людини, що випила чогось п'янючого. Під гарматні рокоти люди почали від нього, ніби ватага якого вимагати. «Їдемо! У нас діти! Не кажіть так, дядьку Матвію!» Він зірвався з місця і, опираючись на ціпилно, широкими кроками вийшов на дорогу. Там валка возів з будами. Коло них діти, худоба. Із заходу насуває якась не то хмара, не то дим. Б'є гармата. Вітер рвучко стриже по лицях, патрає кінські гриви. Це впливає на Матвія, як трунок. Він тратить зовсім розум. На його голові нема ніякого покриття, і вітер свобідно перебирає і шарпає рідкі довгі пасмиська сивого волосся. На нього найшла якась певність пророка і вояка разом. Впасти, але непереможеним і незломленим. А поки в грудях б'ється серце і в жилах тече кров, свята боротьба, мов вічний огонь життя, ніколи не сміє згаснути. Жити – значить боронитися. А вмерти – значить не бути більше. Мертві не мають сорому. Матвій знав це усім. Розумом, нервами,
цілою істотою і тим, що гнало його через великі життєві перешкоди. Стоячи перед валкою возів, обернений грізним, з блискучими очима обличчям до суворого заходу, він нагадував втілення сили і мужньої краси. Він, здавалося, виступив проти самої цариці життя і смерті – війни. І в той самий мент із-за Башковецького лісу виринає велетенська хмара. Краї її горять, озарені якимсь огнем. «Дим! Дим!» – крикнув хтось. «Башківці горять! Дядьку Матвію, їдемо! Хочете їдьте, хочете не їдьте! Ми їдемо!» Матвій розіп'яв руки. «То хмара!» – крикнув він. «Сонце її освітило! Не їдьте! Люди, не їдьте! Верніться! Ніч! Дощ! Куди?» Серед валки біженців заколот. Одні похапцем сідають на вози, вьокають, цвьохкають по конях батогом, інші стоять у непевності. Один чи два дядьки вертаються назад і ріжуть колесами м'який ґрунт поля, заточуючи велике коло. Над'їхав обоз. Це гарматні парки, запряжені по 6 тяжкокопитних бендюжників. Грубечі посторонки пружно натягнуті. Високі, дзвінкі колеса поволі обертаються, крають ще глибше дорогу. «Він сумасшедший! Дивіться! Він з ума зійшов! Дивіться на нього!» – гуторили баби. Але їхати не їхали. Хто знає, яка сила з того сумасшедшого промовляє. Гарматний парк поволі тягнувся, і це перешкодило селянам рушати. «Куда, дураки, їдете?» – вирвалося в якогось гарматчика, що сидів на коні з коротким кривим тесаком при боці. «Вот снарядов подвезем і засиплем німця!» Це для Матвія підсилення. «Так!» – крикнув він. «Дурні будемо, як рушимо! Вертайтеся всі!» Люди завагалися. Якщо він не їде, хто його знає? Може, воно й того, як його, чи не вернутися й направду нам? Воно то дійствительно краще вже дома переночувати. До ночі хто знає, чи й доплужимося до Шумська. Хай вже завтра. І люди дійсно почали вертатись. Оте засиплем німця видно було найбільш переконливим словом, а худобу таки треба вже вперед післати. Боротьба Матвія за селянами та своїми хуторянами скінчилась його перемогою. Поважно вдоволений, він, ніби якийсь великий промовець, сходить з трибуни, витирає пітне широке чоло. Катерина з Володьком вигонять з хліва корови. Рогата, ряба, сивенька, 2 озимків. Матвій навіть не хоче дивитися. Пішов швидко до хати і виніс сіру кредитку, 3-рублівку. «На!» – сказав твердо, подаючи Катерині гроші. Катерина взяла. Настя втиснула Володькові в вузличок печеної поросятини. «Хліба не варто таку путь дричити. У Шумську купиться». Почекали з худобою, поки зігнали всі хуторяни. Сільських пристало до дерманців тільки 2 чи 3 людей. Гнали телят і навіть свиней. Дивно, що Володько тільки назовні мав вигляд, що йому сумно кидати дому. У душі не хотів чи соромився признатися, навіть радів тією його особистою і особливою радістю, коли йому вдалося щось нового бачити чи пережити. До того був заклопотаний. Відходячи, ні разу не обернувся, ні разу не кинув погляду на те місце, де он зібралася купа будівель, обтиканих навколо малими деревцями. Зі заходу досить швидко насуваються лапаті хмари. Володько навіть теплішої одежини при собі не має. У ватовому куцому курташку. Чоботи зв'язав і несе на палиці через плече. Це і все. Катерина має ще велику теплу хустку.
Женуть худобу самі дівчата. Тарасова Уляна, Кузьмова Христя, Титьова Харитина і ще кілька. Володько, як виявилося, був одиноким представником славного мужеського роду в цьому жіночому товаристві. Це його аж надто мало тішило, хоча решта є цілком вдоволена, що мають бодай такого чоловічого пасенка. Дорогою дівки регочуться, жартують, продають москалям зуби і терпкі відповіді за не менш терпкі запити на побачення. Їм, видно, зовсім байдуже, що лишили, може, і назавжди дому та рідню. Володько ж цілу дорогу має поважний і заклопотаний вигляд. Спостерігає, прислухається нутром свого єства до настрою оточення. З острахом позирає на насуваючі хмари, які, на щастя, дійшовши до Жолобецького лісу, поволі розправилися, тихшали і майже зникали. Схід навіть усміхався блакитною плямою, і, здавалося, там лежить та щаслива країна, яка пригорне всіх, хто жахається і тікає від шорсткого обличчя війни. Дещо змінився настрій дівок, коли надвечір досягли містечка. Вже в Рохманові, що відділяється від містечка ставом, було величезне стовковисько військових та біженецьких підвід. Шлях обернувся на суцільне багно, в якому колеса возів грузли по самі маточини. Деякі підводи позастрягали і не могли рушитись далі. З інших возів відпрягали коней, спрягались по четверо і так рятувалися. Військові двоколки, тачанки, парки, запряжені четверма сильними кіньми, ріжуть багно, чіпляються за селянські вози, відривають їм люшні. Баби репетують, лаються, діти верещать, вояки матюкаються. Все це не могло гарно вплинути на дівчат. Поки перебралися через греблю, почало сутеніти. До того загубили двоє свиней, і тягаровий самохід роздушив теля. Перелякалося і вперлося просто під колеса. На ніч зупинилися на полі за містечком. Поле широке, рівне, як гляне око, заставлене безконечним табором війська і втікачів. Ніде ні одного шматка вільного місця. Люду скрізь, мов комах в комашні. Добре, що принаймні розбились хмари і загроза дощу проминула. Холод також не дуже дошкулював. Отаборилися в невеличкому проході між військовим і цивільним таборами. Володько має досить клопоту. Нема чим поприв'язувати на ніч худоби. Нема з чого класти вогонь. Нема на чому спати. У таборі втікачів розпалюють огні. При найближчому возі мати проказує голосно своїй дитині «Отче наш». Слова виходять у неї з нашою вимовою. Це, мабуть, галіціянка. Чоловік розмахує високо над головою сокирою, коле великій дилі на дрова. У військовому таборі сурма висурмлює до вечері. Шляхом гудуть і котять із розсвіченими зірками самоходи. Володько думає, як і де роздобути найнеобхідніше для нічлігу. Дівки, мов потомлені кури, поприсідали до землі, повкривали брудні босі ноги спідницями і плачуть. «Боже, які вони дурні!» – думає Володько. «Одразу плачуть. А не бійсь, як виходили з дому, не думали, що будуть там робити». Володько йде між табором, збирає розкидані кубки зім'ятої соломи, полінця дров, бляшанки з консервів. Все це зносить до свого табору. Йому зовсім не смутно, навпаки. Це нагадує якусь фантастичну пригоду з книжок. Може, це вони в якомусь татарському полоні, насильно вирвані з рідних гнізд. А може, вони плили розбурханим морем, корабель їх розбився, а вони змушені були пристати до якогось берега дивовижного царства, де весь народ жиє на возах. І тому вони мусять якось рятувати себе, знаходити вихід зі становища, давати собі раду. Ось Володько назносив уже чимало соломи.
Можна буде розстелити її, і всі спатимуть солодким сном на м'якому леговиську під ясними далекими зорями. Ось у нього купка дров, якась бляха, досить для кожного консервних бляшанок. Почекайте тільки трохи. Він ось побіжить до он того воза і позичить головешку з огнем. То добрі люди. Просимо, просимо, візьми собі. Вогню ми, дяка Богові, не купуємо. Божий дар. Володько несе головешку, іскри навколо, мов золоті бджоли, мотаються і зникають, не долетівши до землі. Дівки бачать, що він працює. Почали і собі рухатись. Кожна за бляшаночку і давай корови турбувати. Ті вділили їм скільки могли теплого молока. Хліб є, м'ясо є. Ось Володько вже колінками рачкує. Виставив полатану сіданку догори, а носа мало не до головешки приложив. Зо всіх своїх сил дме на жар, приложивши до його зубів пучок соломи. Ось дим пішов, і просто клятий до очей преться. Володькові очима і носом дещо мокрого потекло, але на те ж йому кулаки дані, щоб він міг його як слід підтерти. А до того можна міцно шморгнути носом і бодай ти згоріло від щирого серця вилаятись. Огонь радісно бризнув. Володько зривається на ноги і дивиться вниз, мов переможець. Тріски, відламки з возів, якісь бозна ким викинуті кусники дерева виявили із себе найкращу поживу, яку огнені язики смакували з найбільшою насолодою. Дівки злазяться з усіх боків, оточують огонь і гріють ноги. Їх обличчя поволі яснішають. Їли хліб з м'ясом, пили молоко. Володько не буде отак собі сире молоко пити. Він ось має чудесну бляху, яку знайшов отам коло московського обозу. Положить її, поставить на неї консервну бляшанку. Ну, ось бачте, огонь горить і молоко пражиться. А хіба йому язик втече, як трохи почекає? О, Володьку, молоко перевернулось. А бодай ти згоріла сама бляхо. Не треба її лаяти, бо вона й сама згоріла. Як може чоловік знати, що та бляха з якогось такого заліза, яке халера паршива взяло та й згоріло? Бляшанка провалилась, перекинулась. Молоко все на вогонь. Ах! Володько рятує огонь. Коби хоч вогонь був, а він уже якось переспить цю ніч і без молока. Кладе солому, сухі тріски. Огонь прорвався знов, і знов весело від нього стало. Молоко шипить собі по землі, яка поволі втягає його в себе. Кузьмова, червонощока і кароока моргуха Христя реготом зайшлася. Володько глянув на неї недобрим оком. Чого то, мовляв, скалити зуби? Але вона не тільки реготала. Ні, вона взяла свою бляшанку, пішла між корови. Ті небораки також тут навкруги скупчились, жують широкими губами і з байдужими очима думають, мабуть, до безконечності дурну думу. Скоро зациркало у бляшанку пружними струмками молоко, і по хвилі Володько знов примощував до огню свою порцію. Вперся. Раз казав, що сирого молока не п'є, то значить не п'є. І на цей раз таки перепер. Молоко закипіло, а Христя по-своєму раділа також. Хто знає, чи й не сподобався їй отой самий дивачок Володько? Хто знає? Вечір не забарився довго. Огні у таборі поширились, пояснішали. При сусідньому вогнищі сидить на комердяці сухий довгов'язий дядько, курить люльку і плює в огонь. Володько покинув дівок і підійшов до нього. «Я знов до вас. Бачите, ми вибралися з дому з худобою наперед. Наші завтра приїдуть. Нічого із собою не маємо. Чи не сказали б ви мені, дядьку, де тут дрова на вогонь беруть?» Дядько не відповів одразу. Ні. Він перш усього вийняв з рота люльку,
сплюнув, приплющив очі в огонь, повернув голову до Володька. «Що?» – проговорив уривно. Володько мусив ще раз повторити своє прохання. «А ти ж звідки?» «З Тилявки. А далеко там війна?» «По правді сказати не знаю. Як ми виходили, кажуть, за Крем'янцем ще була». «Еге? Тьху!» і затягнувся. Володько ніяковіє. Якийсь дивний чоловік. Жінка його, що проказувала «Отче наш», мабуть, спить. Дитина також, мабуть, спить. А він от сидить і журиться. А може й не журиться, бо ж вираз лиця його несумний. Віз з будою стоїть. Коло нього пара коней і корова. Під возом цебрик. До полудрабка підвішена дійниця. «Є у тебе отець?» Зненацька, не виймаючи з рота люльки, проговорив дядько. «Є!» – коротко відповів Володько. «На війні?» Де там?» – заперечив Володько так, ніби йому навіть і в голову не йде, як його отець могли на війні бути. «А брат є?» І чого він хоче? Нащо йому все знати? «Двох маю». «На війні?» «Дома. Старшого, певно, скоро заберуть». «То ти щасливий. Усі дома. А я от думаю. Сиджу і думаю. От як навкруги багато люду. Все люди. А я... Мав і я, голубе, 3 синів. Забрали. Сеся, що в буді, невістка з дітинов. А де, 7-й рік має. Старшого мого, десь, кажуть, ніби в полон попав і на Сибір погнали. В Сибір. Менші обидва самі пішли. Хотів їм, як то кажуть, в люди вівести. Хотів їм, ади світ показати їм. На гімназію до міста післав, І старий махнув рукою. Училися. Прийшла війна. Оба, диви, у січові стрільці подалися. І тепер хіба я знаю? Володько зовсім не мав бажання слухати історію його роду. Але вираз і мова старого такі щирі, такі прості, що хлопець присів до нього і слухає. Старий розповів про своє життя-буття. Згадував кілька разів слово «Україна». Володько слухав, але більше з пошани до нього, як з цікавості. Він потребує дерева на вогонь. А старий, видно, не має з ким поділитися своїми думками. Говорить з ним, мов зі старим. І чомусь пригадав Володько діда Юхима, його пасіку, його господу зі садом і черешнями. Як то вони сиділи тоді у траві і читали. Ах, як то давно було! На вогні горять широкі почорнілі дошки із жидівськими написами. «Ви де набрали тих дров?» – питає Володько. «То тих?» «Еге». «Там. Там он окописько. Вояки розбили частокіл. Нема з чим палити. Змерзнемо без ватри. Пішли й хай Бог простить, мертвих обікрали. Мертвих не мож поганити. Але що ж? А більше тут ніде не дістану дров?» Старий похитав головою. При цьому не відривав погляду з огню, ніби там читав що. «Я там маю досить. Візьми собі. Візьми, хлопче». «От спасибі вам», – аж викрикнув Володько. Такий добрий дядько. Він ще й на старого не виглядає, а вже 3 сини має. Журиться бідачисько. Видно, добрий газда був. Руки і чоло, і очі свідки того. По цілому нашому світі добрі газди є. Розумні люди, поважні люди, з толком, як сказав би його батько. Із Австрії, а зовсім як наш, думав хлопець. Набрав дилів на оберемок і вийшов. Коло свого вогню застав москалів. Дівки, мов вівці, докупи збилися і зрідка відповідають на вояцькі допити.
Володькові це не до вподоби. Краще йшли б собі геть, не дадуть спати. Розстеляють солому і всі гурточком лягають. Москалів прогнали таки і ті пішли геть. Дівки мають для вкривання великі хустки, а Володько не має нічого. Але якось то до завтра видержить. Розіклав більший огонь, згорнувся калачем, мов пес, і заснув. Але спав недовго. Розбудив його холод. Огонь загас і стало зовсім темно. Дров більше не було. По плечах бігають мурашки холоду. Поглянув на дівок, на худобу. Дівки смішно сплять, поскручувані майже вдвоє. Встав і подивився на худобу. Щось її дуже мало. Багато корів бракує. З його товару немає рогатої і обох озимків. «Гей, гей, дівки!» – крикнув він на сплячих. «Вставайте, вставайте! Товару нема!» «Що? Де?» Дівки зірвалися, мов опарені на ноги. Кожна кинулась до своїх корів. «Посвищи!» Почали поблизу шукати, але дарма. Біда та й годі. Ніч, холод, безконечний сплячий, повитий димом і туманом табір. Від холоду Володько тремтить і цокотить зубами. Дівчата знов розплакались. Шукати треба. Десь пасуться. Красти ніхто не міг. Кому тепер ті корови потрібні? Володько кидає заспаних, наполоханих дівок і подається між табір. Оглядає скрізь вози, худобу при них. Коло деяких палахкотять великі вогні. На них горять здоровенні комердяки. Люди сплять на возах, під возами, на землі коло вогню. Володько зупиняється не раз, щоб погрітися, і волочиться далі. Табір тягнеться безконечно. Маленькі проходи, намети, буди, вогні. Поприв'язувана до вбитих у землю палів худоба. Коні хрупають що-небудь, корови жують жвачку, люди хропуть. По соші все ще тарахкотять обози і далеко висвічують своїм пружним яскравим світлом самоходи. Мільйони людей спить тут. Вгорі дзвінке з грубими осінніми зорями небо. Гуркіт гармат нагадує близькість фронту. Небо там, ніби кришталева чаша з вином. Хлопець довго блукав поміж возами, вертівся часто по одних і тих самих місцях, зазирав до кожної корови, але все безуспішно. Часом здавалося, що ось вглядів, що ось виразно бачить рогату теличку. Підходить – ні. Мусів переконатися, що це омана. Довго так блукав, поки нарешті втомився. Сон морив його також порядно. Захотів вернутися до свого табору. Але скільки не намагався, не міг його знайти. Ішов навмання. Звертав вправо, вліво, обходив вози. Все даремно. Ні корів, ні своїх людей. Заблудив та й все. Треба перечекати до ранку. Налазить на великий огонь, знаходить коло нього дошку і лягає. Крім нього, тут сплять два чоловіки в порваних черевиках. Обидва вони лежать на широких дилях, підклавши під голови по куску дерева. Не щувся, коли й заснув. Спав міцно, розкішно. Ні болів, ні снів, ні тяжких думок. Сам один серед безлічі чужих людей. Голова лежить на лівій руці. Сяйво вогню ярко освічує його біднувате обличчя. Його скорчені ноги звішуються з диля і опираються об пеньочок, на котрому, мабуть, рубають дрова, бо поцюканий. Спав годин 2. Прокинувся, огонь догоряє. Великі головні жаріють і вкриваються попелом. Чоловіки ще сплять. Туманно. На сході сіріє небо, мабуть, світає. Недалеко лежить і широко, роздуваючи ніздрі, чмихає корова. Не співають півні, не женуть пастухи на пашу худобу. Нема хат. Безконечний, вкритий туманом табір.
Здивувався, коли знайшов свій табір зовсім поблизу. Це, зрештою, не диво. Дівчата збилися купкою і нелегко їх віднайти. Товар розбрівся. Володько застав їх, коли всі спали глибоким сном. Побудив. «А де ж худоба?» – спитав він. «А ми тебе, козаче, спитаємо, де худоба?» «Ну, то шукати треба», – крикнув він. «Сама вона не прийде». Ті не мали що казати. Пішли шукати. Тепер по денному світлі це не так важко робити. Вневдовзі ще здалека вгледіли свій товар. Пізнали по рогатій, яка відзначається своєю окрасою. Корови спокійно паслися по другій стороні соші. Цікаво, як вони перейшли туди. Голод. Так, голод загнав. Починався новий день в нових обставинах. Треба якось пристосувати його до власних вимог, поки над'їдуть підводи. Треба кормити худобу, варити сніданок, обід. Шукають пасовиська і знаходять його на лугах за Шумськом. Двоє дівчат женуть пасти худобу, решта варить обід. Володько, як господар, має піклуватися вогнем. Мусить придбати дров. І він сумлінно виконує свої обов'язки. Головне, що його дратує і сердить – поводження дівок. Бо що за розмазаний народ? Дома і зуби скалять, і гержать, мов лошиці на ціле поле, що аж під Жолобецький ліс чути. А тут ось кілька годин прикрішого життя і зараз плач, сморкання, нарікання. З'явилися знов москалі. Жартують, як завжди. Дівки надуті, і їм тепер не до жартів. Але й ті товчуться тут весь час. Володько йде оглядати околицю. Пробрався через табір, зауважив примітки, по яких має вертатися назад. За табором долина і жидівське окописько. Огорожа навколо розбита. Дошки на могилах подеколи повиривані. Сторчать одні кам'яні плити. А мертвим що? Хай там воюють, мруть. Тут їм затишно, тихо. Он хата одинока, брудна з відчиненим вікном. У вікні голова довгобородого, зовсім білого жида. На голові у нього ярмулка і чорна маленька коробочка. На плечі накинена пасмужиста хустка. Постать старого беззупинно, мов вагалко годинника, хитається. Після гамору і метушні табору цей кут з мертвими і старим дивним жидом видається Володькові якимсь надзвичайним і загадковим. Кам'яні гладенькі плити, дивні написи, яких ні за що хоч би луснув не прочитаєш. Ось тут хіба Хаїм Цаль, поважний громадянин містечка Шумська, склав свої метушливі кості. Як дивно, як дійсно дивно. Все навкруги таке дивне, зовсім інакше, як було колись. І мимохідь пригадав минулу ніч блукання між возами і огнями старого галіціяна, що плював у вогонь. Згадав ще раз діда Юхима. От цікаво, чи живе він ще? Згадав прогульку із ним у ту туманну пахучу долину, коли йому щеміли утомою слабі ноги. Пригадує виразно, як дід казав про війну. Невже він знав, що буде війна? А батькові сни. Але чому він, малий Володько, має все згадувати, помічати кожну дрібницю, низати все на ланцюжок думок, порядкувати події, дні, настрій їх? Тут ось тисячі тисяч народу. Чи задумається ще хтось крім нього над цим? З усіх його знайомих, крім батька і отого старого з люлькою, що плював у вогонь, напевно, ніхто. Як його бути байдужим, боятися і бігти, упасти і плакати, виразно належати до того скоповиська людей, як вівця до череди? Ні ж. Через голову лізе думка, що піднімає, мов вага, усе, що ловлять зором очі, і важить, цінить. Очі горять недаремно, і недаремно бачать дороге чарівне світло і барви його усі, що розлиті скрізь, куди не ступить нога.
І чи ж не бачить Володько, що на його очах твориться щось таке незвичайне, щось дійсно велике? Він родився в такому-то році глухому закуті світу, і, здавалося, все життя мене перед ним, мов струм води спокійної річки. І ні. Сталося так, що він побачить дію, яка твориться раз навіки, яка перетне старий світ і відхилить завісу в новий. І невже Володько має увійти туди першим? Ні. Одним з перших? Мабуть, так. Щасливий ти, Володьку! Буде колись мир, замовкнуть гармати, родяться і виростуть нові люди, але не будуть бачити вони ні отих москалів, ні отих коней, ні галіціянів у капелюхах з люльками, ні таборів. І будуть вони заздрити тим, що колись метушилися, пружились і вмирали. І все, що бачив ти, запиши, казав дід Юхим. А ті будуть вечорами читати і жахатимуться і думатимуть. Зле було, але сяйво вогнів і перегуки гирл гарматних і ворохобня, якої світ не бачив, це ж не дійсність. Це ж, чоловіче, казка. А що є більш привабливого від казки? А Володько сам переживав ту казку, бачив її очима, торкався цілою істотою її змісту і переболів кожне її слово, писане вогнем і кров'ю. Не раз, бувало, ходив на місце бойовища, на валах у Дермані. Казали люди, там козаки з ляхами билися. Пружив уяву, щоб вловити постаті, які десь далеко-далеко в мороці минулого невиразно йшли перед ним. Знаходив кості, вгадував – козача, ляцька. Колись це людина була, що шаблею на відмах тяла. Хтось і по ній, галазнув шаблюкою, впала до землі і увійшла в неї, тільки кістка лишилась валятися. Знаходив і речі. На придатку в Тилявці виорано шаблю. Тут, кажуть, козацький загін витяв у пень ляхів. Шабля груба, гнута, тяжка. І це було так давно. Тільки книги одні згадують ті часи і барвно про них розповідають. А більш нічого. А це ж ось перед очима. Це не оповідання, не сон, це дійсність. Бачив, як руські лізли полками в Карпати, щоб там зложити білі кості. Брали Австрію, Львів, Перемишль, під Краків сягнули, перемагали і зникали. Здорові, вибрані були люди, співали весь час, танцювали і там десь лягли. Ходили в Польщу, боронили Варшаву, грузли в мазурських багнах, гинули в августовських лісах. Ех, і полки ж були. Сибіряки, стрілкових полків, латиші, китайці, черкеські полки, кубанські сотні, донці. Можна все зрозуміти. Можна зрозуміти, чому китаєць носить косу, але зрозуміти цей шматочок часу – о, це не тепер буде зрозумілим. Володько все це не зовсім так розуміє, але приблизно так. В його голові колотиться туманна дума, повна гострих протиріч. Чув, що губить отечество, його ім'я відходить від нього, стає іноді чужим, туманіє. Переставав вірити в непереможність руського оружия. Свята Русь, що в красі царственної по ліцу землі порозкинулась, тратить привабу, і він все менше і менше боліє її поразкою. До тих галіціянів-австріяків чує більше притягливої сили, ніж до кацапів, татарів, гирян, калмиків, які все ж таки були руськими. Ах, ну його зрештою. Вставай, чоловіче, і йди далі. Володько встає, йде шукати дров. По довгому блуканні знаходить якісь комердяки і пре їх до табору. Табір димить, готується обідати. Коло свого огнища не застає всіх. Катерина пішла до містечка купувати хліб і мотуззя,
щоб на другу ніч було чим поприв'язувати товар. Поза тим нічого не робиться, щоб якось ліпше улаштуватись на наступну ніч. Усі чекають на свої родини, які мають от-от над'їхати. Цілу ніч кипів бій, і австріяки, напевно, попруть руських. Незабаром вернулася Катерина, пригнала з паші товар. Горить вогонь, доять корови. У позиченому відрі піниться і парує над палаючим огнем молочна каша. Зганяють миску, ложки. Сідають всі підковою на сирій землі і сьорбають ложками з одної величезної миси рідку кашу. Сьорбають мовчки, не жартують, не шкірять, як звичайно, зубів. Навіть червонощока чорнявка Христя замовкла. Де ж таки? Полудень минає, а з дому ніяких чуток. Може, вже в полоні? Може, не тією дорогою поїхали? Може, туди, на ліси, на Дермань до своїх подалися, а їх усіх отут між оцими людьми на поневіряння лишили. Така дума, такі здогади турбують і непокоять дівок, і вони впадають у чорну безодню безпорадності та зневіри. Володько знов-таки не поділяє їх горя. Але на всяк випадок вислали за містечко до села 2 дівки, щоб пильнували і, якщо б їхали їх родини, вказали, де є табір з худобою. Швидко минає повний метушній день. Сонце заходить червоно. Вернулися дівки, але самі. У таборі палахкотить огонь. Дівки принишкли. Коло них знов в'ються москалі, напрошуються ночувати. Дівки відгризаються, але в їх мові не чути рішучості. Це чомусь непокоїть Володька. Він цілий день працював. Стягав і тесав кілля, вбивав у землю, прив'язував корови, зносив на багаття дрова. А ті дівчиська мов подуріли, понадувались, мов печериці. Цю ніч табір їх має зовсім пристойний вигляд. Корови поприв'язувані, свині загнані до маленької кошари. Палахкотить огонь. Дівчата лягли всі гуртом ногами до вогню, а Володька взяли всередину, щоб не лізли між них москалі. Ці кружляють навколо, мов голодні вовки. Один солдатик Христом Богом благає: «Дурні дівки, я ж вам нічого не зроблю. Що ж, навіть нєдзя на вас полюбуватися? Завтра вот вам півпуда гречаних круп принесу. Направду принесу». «Ідіть ви собі, москалю, звідки прийшли?» Відгризаються дівки, а самі стискаються, мов вівці, одна до другої. Володькові тісно, але натомлений і невиспаний минулої ночі, він скоро віддається на ласку і неласку тяжкого сну. Прокинувся. Підняв голову. Зоряне небо, осіння роса, догоріле і тільки злегка жаріюче вогнище. Земля вогка. По спині пронизливо перебігає холод. Шкіра їжиться. Встав, щоб підкинути дров на вогонь. Холодно, вогонь згасає. Дров не хотілося підкидати. Рішив піти собі геть. І Володько пішов по таборі шукати ліпшого місця. Довго стоконяється між возами, горять огні, скрізь повно сплячих людей. По годині й блуканині знайшов пригоже місце. Великий огонь. З обох боків сплять люди. Посередині диль з якогось будинка. Розкішно розглігся на нім і думав заснути. Та це не так легко. Думки, холод. Обернеться до вогню передом, спина страждає. Задом груди і живіт скаржаться. Не забув і про дому. От уже друга ніч в оцій комашні, а що там? Щоб часом дійсно не стратились вони і не поїхали бозна куди. Лишатися? Коли б хоч не з отими осоружними дівками. І таки заснув. Розбудив його червонопикий чоловік аж рано. Потребував диля на вогонь.
Володько зірвався, мов заєць, і пішов геть. До свого табору прибув пізно. Дівки неймовірно розгосподарились. Самі й в огонь дмухають, і диму скуштували. Побачили Володька і всі юрбою. «А, Володько, і де ти пропадав?» Володько кинув гострим зором навкруги і зауважив торбинку з гречаними крупами. Це його схвилювало. Згадав вчорашню обіцянку москаля. Володько аж надто добре знає, звідки з'явилась тут та торбинка. Уста, чи краще кутки його уст опали, і на них їдка і ржава усмішка. У думці нищив їх самими міцними докорами, які ще тільки існують на світі. Володько тепер не Володько. Надувся, і в кожному разі він мало не який-небудь поважний дядько, або я знаю хто. На дівок можна і не звертати уваги. Шалихвіст Христя, що подібна на вітер і разом на захід сонця перед бурею, взялась термосити ним, але ніщо не поможе їй. Він тепер і не думає постачати їм дрова. Хай самі собі йдуть шукати, коли такі розумні. Він іде тепер сам на греблю виглядати своїх. Хай роблять тут осоружні дівчатиська, що їм заманеться. І це не погроза, зовсім ні. Володько обертається і відходить. «О, дивіться, дивіться, здурів хлопчисько!» – затеренділа Катерина. «Та куди ж ти йдеш? Он кашу зваримо!» Це Володька зриває, мов іскра, бочку пороху. «Сама їж ту кашу, а я не буду їсти всякої даровизни!» «Тю-тю-тю, здурів, з ума з'їхав!» Але Володько вже не слухає. Він швидко відходить в напрямку містечка і йде просто на кузню, що стоїть біля соші. Нічого ще не їв, не взяв зі собою ні хліба, ні грошей. Твердо порішив іти на греблю і не вертатись, поки не приїде батько. Ось він уже коло кузні. Довга шопа технічної майстерні. Дзвенить залізо, гупають нараз кілька молотів, сичить і плюється жаром горнило. По кулястому бруку котять самоходи, вицокують верхівці. Але що це? Ні, це ж неможливо. Зупинився і дивиться. Так, це ж батько. І як дивно. Між вершниками на осідланій мішком череватій каштанці чвалає батько. Довгі ноги бомбають і мало не торкаються землі. Дебела постать, на голові знайомий засмальцьований від поту кашкет темно-зеленої барви. «Татусю!» – викрикнув хлопець у думці. «Дорогі тату!» «Тату!» – гукає він у голос. Матвій оглядається, але не помічає одразу Володька. Тут при кузні стільки того народу. «Я тут, тату!» – вигукує він ще раз. Матвій побачив його і під'їхав. Кобила впотіла, тяжко сапає. Видно, шпарко чвалав. «Де дівчата з худобою?» – було першим запитом батька. «Там, тату, недалеко. Ми там розтаборились. А що дома? Де наші всі?» «Нічого, нічого. Володьку!» – викрикує Матвій. «Все добре, ми ще всі дома. Фронт зупинився за Кам'янцем. Наступ австріяків відбито. Тепер додому з худобою». Матвій, ніби хлопчик, радіє. Ця радість передалася і на Володька. «Додому!» – крикнув він. «Чого ж тут капіте?» «Чудесно! Значить, все гаразд. Значить, поженуть худобу додому і будуть і далі дома. Все-таки привабливе це, чорт бери слово». Володько радіє, мало не підскакує. Біжить коло кобили і все розпитує батька, ніби він бог зна коли з дому. Виявляється, цілу ніч чув плиз гармат. Билися здорово. Земля, мов бубон, гула. Але річка Іква не пустила австріяку. Руські окопуються. Володько готовий навіть із дівками помиритися.
Але вони тепер зовсім йому не потрібні. Ось він разом з батьком, разом і до табору прибули на превелике здивування дівок. «О!» – загулився разом. «Дядько Матвій! Боже!» Очі й дивись горять, девся та надутість, заплаканість. Дядько Матвій з'явився, мов добрий дух визволення. Обступили його, шарпає кожна до себе, розпитують навперебій, що й відповідати не встигнеш. А Матвій не той, що завжди. Ні суворих очей, ні брів насуплених. Теплий і привітний, мов пшеничний пиріг. Коли ще вістку вчули, що додому вернуться, затупцяли, завіскали, мов без ума. Ті, що товар на пашу погнали, миттю назад прилетіли. Матвій закомандував худобу зганяти і в дорогу. А тим часом торбину з харчами розв'язав. Володько вовком накинувся на все домашнє. На вогні варилася каша. «Чому дівчатам не даси м'яса?» – запитав Володька батько. «Що ти, найголодніший чи що?» «А він тут не хотів їсти», – зауважила котрась. «А то ж чому?» Володьку, так не можна!» Де взявся в батька такий лагідний голос? Диво дивне. А на дівок глянув Володько докірливо. В очах його вогко. Вирвалося в нього. Що тут казати? І більше не сказав нічого. Дівки вдячні йому. Дивний такий. Інший, напевно, он як усе розплескав би. Гнали назад худобу до самого вечора. Гнали не шляхом, а бічними дорогами. Володько чув велику втому, а батько кілька разів давав йому каштанку. «Їдь! Мені вже геть зад обліз. Пер, мов вітер, ночей дубило його ма не спав». Володько їхав. Минали поля, луги, села. Батько збив на потилицю кашкета і був надзвичайно говіркий. На половині дороги Володько під'їхав до нього. «Їдьте ще ви, тату, я вже відпочив». «Но-но, їдь, їдь». Несли до рідних хат втому і радість. Які чарівні оті своя хата і все навкруги. Як приємно сісти на лаві за знайомим столом. На нім миска тлустої, гарячої юшки. Заклопотана мати з усмішкою на устах і сльозою в оці. Працюють ложки, зуби. Пара страви лоскоче ніздрі. Уривні оповідання. І, здається, нема сили, яка б могла розірвати цей маленький гурт людей з назвами «Тато», «Мама» і «Діти».